Вже другий тиждень Мукачевом курсує новий громадський транспорт, на який, нагадаю, з міського бюджету витратили близько 45 мільйонів гривень. І впродовж цих двох тижнів користувачі новим громадським транспортом вже відчули незручності. Часто відсутні квитки в авторизованих точках продажу, не працюючи валідатори в декількох автобусах. Міська влада переконувала, що запуск нових автобусів – це знакова подія для мукачевців. Але цю знаковість мукачевці бачать з іншого ракурсу. Ще під час анонсування нового громадського транспорту мукачевців запевняли, що готівки у нових автобусах вже не буде. Тільки електронний розрахунок. Адже, за словами міського голови, водії повинні не відволікатися від керування. Проте у автобусах можна було зафіксувати зворотнє. Як відомо, керівник ММКП «Громадський транспорт Мукачева» відреагував на виявлений факт та запевнив – водії, котрі були помічені, вже суворо попереджені. Пасажирам доводилось платити недобросовісним водіям, тому що не змогли знайти квитків, навіть в авторизованих точках продажу. Сьогодні двоє нас їхало з квитками, решта безкоштовно. До яких пір буде цей бардак? Білети купити незрозуміло де. Люди приходять на зупинки, але тим не менш скористатися новим громадським транспортом не можуть. Нету білетів. І тут нету білетів. І пішли в магазин, і в магазині нету білетів. І що нам робити? Як будете їхати? Я не знаю. Оце в мене питання номер один. Для міськради, як чи для оцього муніципального цього транспорту, тому що дійсно ті каси мають бути на зупинках, на центральних. Це навіть обговорення не підлежить, тому що це дуже зручно. Це людина прийшла на зупинку і поїхала. А де тепер ходить шукати ці білети? Це ми, коли мукачевці, а для гостей міста, тим більше, що туристичне місто, це дуже незручно. Наголошують і на тому, що точки продажу квитків відкриваються пізніше, ніж починає курсувати громадський транспорт. А мені всім ранку треба на роботу. Де мені купити квиток? Це я не знаю. Але цю проблему найближчим часом обіцяють вирішити. Також під час піднесення до валідатора картки мукачевця часто можна побачити текст, що кількість поїздок вичерпано. Проте у центрі інформаційних систем кажуть, що потрібно активувати транспортний додаток у відділенні, де випускали картку. І такі надписи більше не з'являтимуться. Також останнім часом в соцмережах писали, що турнікети та валідатори в декількох автобусах не працюють. Була, коли заходиш, не робила то. І я давала їм квитки, вони тут рвали і клали обратно. Директор Центру інформаційних систем Сергій Панько каже, у системі стався збій. У зв'язку із цим водіям доводиться збирати від пасажирів квитки. Найближчим часом програмісти наші займаються цим питанням. Ви розумієте, що то техніка і мало того, то програмне забезпечення написано нами, наш розроблений продукт. Вони дроблю дивляться, що не працює. Програмісти працюють цілодобово над програмним кодом, виявляють всі погрішності, які вони можуть виявити, і зразу ж їх виправляють. В людей є зауваження і до способу сповіщення про зупинки. А водії і далі криком питають, виходять чи ні, чому я маю кричати у відповідь з іншого боку салону. Цю ситуацію нам також прокоментували. Вона буде запущена, я думаю, що там уточняються місця зупинок чітких, де треба сповіщувати. Я думаю, що так само ми вже до кінця цього чи на початку наступного місяця ми їм дамо команду включати саму систему оповіщення. Ще одна ситуація, яка виникла, водій розмовляє по телефону, керуючи транспортним засобом. А це заборонено згідно правил дорожнього руху. У поліції кажуть, такі поїздки можуть бути небезпечними для всіх учасників дорожнього руху. Під час керування водій відволікається, він переключається на свій засіб мобільного зв'язку, він спілкується і його реакція на дорозі стає набагато нижчою, як зазвичай. Я б навіть сказав, що він ризикує як своїм життям, так життям пасажирів, так життям інших учасників дорожнього руху, інших водіїв, пішоходів, велосипедистів. Це є дуже небезпечним. Тож водіям не потрібно забувати про відповідальність, яку вони несуть за пасажирів. І ще одне питання – це облаштування зупинок, а саме відсутність розкладу руху автобусів та відсутність даху над головою, який навряд чи вас захистить під час опадів.